В ефірі новини у студії Тетяна Мендель та Наталія Булаця. Вітаємо. Всі школи Ужгорода готові до початку навчального року з дотриманням карантинних вимог помаранчевої зони. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Жанна Дуданець. За її словами, вчителі будуть проводити уроки в захисних щитках, школи забезпечені також засобами дезінфекції та безконтактними термометрами. Детальніше в сюжеті Оксани Ушакової. Для кожного вчителя Ужгородської школи номер 20 закупили по два захисні щитки, розповідає директор школи Мар'ян Комарницький. Тому що все ж таки вчителю 45 хвилин на уроці, а хто ще носить окуляри, то всі розуміють знаходитися. А так екран – це дуже зручно, тому що перш за все це регулюється по об'єму голови. Можна протерти відповідно розчином різним, який хто це, цей відповідно пластик. І от, як бачите, надівається, спокійно можеш працювати. Медична сестра школи номер 5 в Ужгороді Оксана Гулаткан розносить в кожен клас антисептики та паперові рушники. Було закуплено хірургічні маски, антисептичні аерозольні засоби, рукавички, непудрові з нітрилу, безконтактні термометри, антисептичні засоби для шкіри, захисні щитки, халати ізоляційні, медичні, одноразового використання, паперові рушнички та серветки. У старшій школі номер 6 в Ужгороді навчаються більше 700 дітей. Директорка Марія Грінчук розповідає, щоб уникнути скупчення учнів, вони заходитимуть через різні входи. В будівлі школи їх два. Ми розвели, по-перше, дітей в часі. На 8 годину розпочнуться уроки у 9, 10, 11 класах. На 9 годину розпочнуться уроки у 5, 6, 7, 8 класах. Щоб ще зменшити цей потік, то 10-11 класи на один вхід заходять на 8 годину, а 9 класи – 4 класи із подвір'я шкільного. І так само розподілені у часі 5 і 8 класи. Усі школи міста Ужгорода готові до навчального року в умовах карантину, каже начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міської ради Жанна Дуданець. Закупили всі необхідні дезінфекційні заходи, антисептичні засоби індивідуального захисту, безконтактні термометри. Тобто у цьому плані всі заклади готові. За словами Жанни Дуданець, кожна школа вирішуватиме самостійно, чи ділити класи на групи, які відвідуватимуть уроки в різні зміни. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному. 80 випадків інфікування коронавірусом зареєстрували на Закарпатті за добу. Одна людина з підтвердженим діагнозом COVID-19 померла. Про це сьогодні розповів голова обласної адміністрації Олексій Петров. З часу пандемії 7143 закарпатці захворіли, з них 249 померли, 3088 людей одужали. В Україні 1670 підтверджених випадків COVID-19 за добу. Кількість українців, які інфікувалися коронавірусом, вже більше 10 тисяч. З них 2354 померло від ускладнень, одужали майже 53,5 тисячі людей. 28 автомобілів для «Укрпошти» доставили сьогодні на Закарпаття. Їх використовуватимуть як пересувні відділення, розповів директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій. За його словами, наша область – одна з п'яти, які цього року беруть участь в проєкті пересувних відділень. До кінця жовтня на Закарпатті будуть 82 таких автомобілі. У кожному з них працюватимуть начальник відділення, водій-супроводжувач та листоноша. Вони возитимуть в 505 населених пунктів області пошту, пенсії, інші соцвиплати та ліки. Перший місяць працюємо в тестовому режимі. Відділення виїжджають на лінії, знайомляться з своїми населеними пунктами, вони знайомляться з своїми доставними дільницями, з пенсіонерами. Серед них є багато людей похилого віку, люди, яким ускладнені, важко ходити. Тобто по цих всіх населених пунктах ми будемо доставляти адресну пенсію безпосередньо до кожного пенсіонера шляхом або наявності на точці присутності. Точка присутності – це відділення, яке залишиться, або завдяки листоношам в екіпажу. –
Слідчі дії провели сьогодні працівники СБУ в офісі Державної міграційної служби на Закарпатті. Про це розповіла речниця обласної служби безпеки України Ванда Мільо. За її словами, деякі посадовці цього управління можуть бути причетні до корупції. Там вилучили документи, які будуть використані як докази в справі. Ванда Мільо повідомила, що це пов'язане із затриманням виконувача обов'язків начальника одного з районних відділів Державної міграційної служби Закарпаття. Оперативники спецслужби задокументували, що посадовець встановив так звану таксу для місцевих мешканців за прискорення процедури отримання закордонного паспорта, а також оформлення дозволу на виїзд за кордон на постійне місце проживання. Видачу одного документа він оцінив у $500, іншого – у 2000 гривень. Правоохоронці затримали керівника районного відділу на робочому місці під час отримання грошей за обидва документи. За попередньою версією слідства, до корупційної схеми причетні окремі посадовці головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області. 71-річного жителя села Колочава Міжгірського району розшукують рятувальника. Чоловік пішов у ліс біля гори Стремба вранці 25 серпня, розповів заступник начальника гірської пошуково-рятувальної частини Віктор Опаленик. Що він не повернувся, їм повідомили того ж дня о 19-й годині. Зранку там його шукали родичі, місцеве населення з поліцією. Ну і наші продовжували пошукові роботи до пізної ночі. Однак результатів не було. Було перенесено пошук на слідуючий день. От сьогодні зранку 7-ї години рятувальники знову відновили пошуки. Залучені також місцеве населення, родичі. Задіяно загалом десь порядка 30 чоловік. Собака прикордонників допоміг знайти нелегала, який сховався в лісі. Про це сьогодні розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Тарачук. Іноземця помітили правоохоронці біля села Гута Ужгородського району 25 серпня. Коли він побачив прикордонників, то намагався втекти. Затриманий не мав при собі документів, проте сказав, що є громадянином Бангладеш. Було встановлено, що іноземець дістався за Карпаття громадським транспортом, а попередньо склавши маршрут, як дістатися в Словаччину разом з братом, який на той момент знаходиться у Бангладеш. Нелегал мав намір дістатися з міста Михайловця, що у Словаччині, за картами, які він завантажив у свій мобільний телефон. Затриманого доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення особи та всіх обставин справи його буде притягнуто до відповідальності за спробу незаконного порушення державного кордону. Справу передадуть у суд. Сорок дві пари танцюватимуть сьогодні вальс випускників у Мукачеві. Про це розповів речник Мукачевської міськради Владислав Микита. Випускники зберуться о 18:30 на вулиці Миру та парадом пройдуться містом. Захід транслюватимуть онлайн на сайті міськради. Водночас у Мукачеві буде і наша кореспондентка Руслана Гостюк. У наступному випуску о 19-й годині ми розповімо більше. А цей випуск ми завершуємо. До зустрічі.